Випав сніг, потім його покропив дощ, у Дніпрі почався людинопад. У травмпунктах черги містян з переламами, розтягненням зв'язок та забиттям. Лише в одній лікарні до півсотні на день, та шанси мінімізувати травмування взимку є. Наш Олександр Тущенко поговорив з професійною фігуристкою, з інструктором з надання першої допомоги, чоботарем та лікарем-травматологом. Від них лайфхаки на слизькі випадки життя. Точечки не болить? Ні. У травмпункті 16-ї лікарні Дніпра закінчилась поїздка на трамваї для пані Олени. Доволі високо ступінька нижня від землі, тому півметра. Ноги не утримались, тому що скользко. Після того, як жінка впала, небайдужі допомогли дістатись до роботи, а вже звідти рідні привезли до лікаря. Попереду рентген та діагноз. Лікарі кажуть, тільки-но зима себе проявила, роботи в травматологів побільшало в рази. 25 грудня було 40 чоловік, із них 11 було з переломами. 26-го звернулося 52 чоловік, із них 20 переломів. Завчора було 45 чоловік і 13 переломів. Та не лише з переломами. Привозять із розтягненням зв'язок та забиттям. Зараз, коли зимою вже укатали сніг і під ногами доволі скользко, наша задача йти, не піднімає ноги, тобто як лижник. Це один з найпростіших і в той же час дієвіших способів мінімізувати травми. Коли слизько, каже професійна фігуристка Дар'я Марченко. Найперше, чому вчить малечу на ковзанці, як правильно падати. В сторону, і потім я падаю. Правильно? Так, да. Але ви можете... не під себе чи під себе? Ось так вона. Ось так. Да. Тобто можете навіть лягти повністю на плече і зайняти позу ембріона. Так. Це якщо і прикрити голову. Вберегтися на слизькій дорозі допоможе і ось таке взуття-трансформер. На перший погляд воно звичайне, але одним порухом руки воно перетворюється. Перетворюється воно в надійну зброю проти льоду на вулицях. А ще можна купити льодоступи. І найрадикальніший спосіб, про який пишуть в інтернеті, повкручувати в підошву гвинтики. А що скажуть професійні чоботарі? Чоботар Віктор Барський ремонтує взуття вже з десяток років. Каже, люди взимку фантазують, чого тільки не набачився. К нам приходять люди з наклеєною наждачкою. Бабушки і дідусі ходять перемотані колготками старими. Чому люди вдаються до таких незвичайних способів, чоботар розуміє. Каже, зараз більшість підошв на взуття із переробленого пластику. На морозі він замерзає та стає надзвичайно слизьким. Полімер. Если он замерзает на холоде, становится стеклянным, то будет скользко. Но мы советуем все равно ставить хорошую резину. Вместо такого ставим протектор сюда и протектор сюда. Що робити, коли поруч з вами послизнувся та впав перехожий? Інструктор з надання домедичної допомоги радить, як діяти в екстрених ситуаціях. Випадок перший – людина вдарилась головою. Ми підходимо до постраждалого, спілкуємось з ним, кажемо, з вами все гаразд, зараз прийде швидка допомога. Паралельно викликаємо швидку допомогу або самі, або когось прохаємо з натовпу. Підходимо. У ізголов'я стаємо ось таким ось чином, або руками фіксуємо йому голову і просто сильно тримаємо, або найкращий варіант – це затиснемо колінами. Випадок другий – травма з кровотечею. Тут треба зібратись з духом та діяти швидко. Ми маємо накласти його, якщо дійсно у людини є кровотеча. Для цього ми робимо ось такий от лоскут сантиметрів 10, розтягуємо джгут до такого білого стану і робимо перший перехресний тур. Для того, щоб нам було зручно, можна руку закинути на себе ось таким от чином. Перший перехресний тур зробили, і далі все з тією ж сильною натяжкою ми накладаємо кожний тур на попередній, десь на половину, на одну третю, для того, щоб у нас шкіра не потрапляла під тури нашого джгута. У нас зараз все зупинилося. І помотаємо, поки у нас приблизно 4-5 сантиметрів буде, бажано до самого кінця замотати. І після цього зав'язуємо ось тут от вузол. Сподіваємося, наші поради будуть корисними. Тим паче, що синоптики на найближчі кілька днів застерігають, на вулицях буде слизько, тож бережіть себе. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».